Вітаю всіх, друзі. Вчора було 1 вересня, і ввечері я вирішив дізнатися, як минув День знаній на окупованих територіях Луганщини, Донеччини, частина Запорізької області. І мене дуже цікавив Херсон і Херсонська область, яку я переслідував в мету. Я хотів дізнатися, якими очима побачили 1 вересня промосковські блогери, журналісти на окупованих територіях. А я хотів дізнатися, якими очима побачили 1 вересня засоби масової інформації Росії. Ну і мене дуже цікавила позиція прихованих чи навіть проявлених ватників в Україні. У нас є така інформаційна помийка, як «Страна UA», і там є така Свєта Крюкова і Олеся Медведєва. Я подивився вчора відеоблог з ними, чи з Медведєвою, і зробив для себе багато цікавих висновків і визначився з перспективою, що робити з такими людьми. Ну, це таке. Тепер до головного. Я витратив більше 2 годин для того, щоб познайомитися, як минув День знаній на окупованих територіях, і згадав 1945 рік. Згадав зарізаного вчителя на Галичині, якого туди прислали Кремль, Сталін і КПРС, для того, щоб долати безграмотність серед галичан. Ну, щоб галичан темних навчити рахувати, таблиці множення, писати, читати. Мене часто запитували, от за що ви вбивали галичани, бідних і нещасних вчителів, яких надсилали з Полтави, з Дніпропетровська, ну, з Росії, з Смоленська, там, з Рязані також надсилали. Вони прийшли вчити ваших дітей, а ви їх, значить, там різали і вбивали. І питали мене батьки і діди цих людей, які зараз в офісі президента керують нашою країною. І за іронією долі їм потрібно тепер давати відповідь і визначатися, а що робити і як бути з викладачами, з педагогами, які заїжджають до нас з Російської Федерації, з тими педагогами, які перейшли на бік окупанта. Нам їх гладити по голові, давати грамоти, зрозуміти, там, пробачити, зробити вигляд, що освіта поза політикою, у нас не тільки ж медицина там поза політикою, спорт поза політикою, а освіта поза політикою. Так ось, зарізаний вчитель, він був центральною фігурою для дегуманізації галичан і для дискредитації українського націоналізму. Росія хотіла показати КПРС, комуністи хотіли показати звірине обличчя українського націоналізму, і зарізаний вчитель на Галичині був центральною фігурою. І от за іронією долі, сьогодні оцим всім, хто поширював ці наративи, історії створював, це, звичайно, їх діти, які сьогодні знаходяться при владі, потрібно визначатися. Потрібно Зеленському, Арестовичу в тому числі, цьому Міші Подоляку, Єрмаку, зробити офіційну заяву і послати якийсь неофіційний меседж. Що робити? Що робити з цими людьми, які прийшли вчити на нашу землю українців російською мовою? Тобто фактично вони викреслюють і забороняють Україну. Навіть, в принципі, комуністи і РФ в ті часи, там, в 45-50 роки, вони не відкривали російські школи в Галичині. Вони розуміли, що це, м'яко кажучи, не так потрібно робити. Але у 21 столітті ці варвари і дикуни, вони взагалі вивішили російські прапори і забороняють українським дітям вчитися українською мовою, фактично заперечують їх існування, їх єство. І на це потрібно реагувати. Що робити з цим всім? І питання стоїть наступним чином, дуже просто. Чи є різниця між зґвалтованою українською жінкою в Бучі, в Ірпіні, і українською дитиною в Херсоні, в Новій Каховці чи в Сватово на Луганщині? Я вважаю, що нема.
І це таке саме зґвалтування, такий самий злочин, який потребує відповідної реакції і покарання. Причому реакція має бути як офіційна, так і неофіційна. Потрібно послати певний меседж партизанам, які б, які знають, що робити. Як з'ясувалося, заробітна плата у московського педагога, який надісланий сюди в Херсон, це я від Олесі Медведєва дізнався, $130 за добу, за робочий день. Однозначно, ця сума вказує, що туди закладені ризики і гробові. І справа тільки за нами. І я не бачу і не чую серед лідерів громадської думки, експертів, обговорення цієї проблеми. Як ми ставимося зараз, що робити партизанам і що робити людям, які чинять опір? Як реагувати на педагогів, які прислала Російська Федерація? У мене відповідь проста. У мене відповідь робити те, що робив рух опору на Галичині після 45-го року з людьми, які пішли на співпрацю з ворогом. Оте саме робити. Але ми не чуємо і не бачимо. Немає офіційної заяви. А якщо з гвалтуваннями ще там якось трошки хтось, та ж Денисова, там пробували працювати і робити якісь там заяви, за що Денисову, власне кажучи, звільнили, то в ситуації з оцею освітньою інвазією брутальною, фактично Росія себе веде як варвари і дикуни в даній ситуації, ми не бачимо. Більше того, у мене є підозра, що якщо якісь колаборанти педагоги будуть покарані, то коли будуть деокуповані ці території, то будуть шукати мисливців з рушницями, які, вбили там педагога, тому що освіта, як і спорт, у нас поза політикою, дітям треба вчитися і так далі. Все це виглядає, м'яко кажучи, для мене не просто там дивно, а ганебно, коли ми не можемо визначитися. А не можемо ми визначитися, тому що ніхто ніколи ні над чим не розмірковує і працює тільки в такому режимі, там затаврувати, щось там сказати, відбрехатися і так далі. І, в принципі, це теж свідчення абсолютної пустоти наших лідерів громадської думки, тому що в них немає відповіді на це запитання. Що робити з педагогами, які приїхали з Росії за $130 вчити наших дітей? Це злочин, це зґвалтування взагалі, це злочин проти людяності? Я відповідаю, що так. Їх так само треба мінусувати, як і ті, хто тримає в руках автомати. Це моя чесна така відверта позиція. Загалом ситуація виглядає, як на мене, просто жахливою, якщо ще контекст розуміти і бачити. На підконтрольних нами територіях, оцих 80%, які ми втримали, українських педагогів використовують як підослідних кроликів і взагалі як якихось заручників. Їх гвалтують бустерними дозами тут в Україні, не дають просто життя. От чомусь взялись саме педагоги. Це якась упосліджена страта у нас і так далі. От тут у нас їх, українська сторона гвалтує цими бустерними дозами і фактично відстороняє від роботи, звільняє, викидає, там Бог знає, що робиться. Це ж все триває, щоб ви розуміли. Мені пишуть педагоги, звертаються із Сумської області і так далі. Суди тривають, їх там нібито поновили, але все одно адміністрація хоче викинути. І в нас робиться вигляд, що цього не помічається. Якщо ви візьмете сторінку Міністерства охорони здоров'я, то всі наші оці знущання з вакцинацією стосуються виключно педагогів. Все спрямовано в напрямок вчителів. Це якщо я просто не розумію. Так? А з іншого боку, у нас, ми толеруємо цих педагогів, які перейшли на бік ворога,
Ну, там щось пояснюється, ніби вони будуть засуджені за колаборацію, але ж ми розуміємо, що цього всього нічого не буде. І немає відповіді на питання, що робити з московськими вчителями і вчителицями, які за 130 доларів приїхали гвалтувати наших дітей. Теж ну, відповіді на це все немає. Отак от виглядає ситуація з 1 вересня. Отак я побачив, як воно минуло у нас, як минуло цей День знаній. Ну, на цьому все. Я думаю, за 10 хвилин я достатньо сказав рішучих речей, на які у нас, на жаль, не відважується ніхто. І у нас чомусь робиться вигляд, що такої проблеми не існує. Ось. В принципі, все, що я хотів сказати з приводу 1 вересня. Я дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.